пречистої своєї матері, святих славних святого Отця нашого Іоанна, архієпископа Константинопольського Золотоустого, святого Іоанна, пророка, предтечі Хрестителя Господнього Іоанна, що пам'ять сьогодні звершуємо, і всіх святих помилуй і спасе нас, бо він благий і чоловіколюбний. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Браття і сестри, сьогодні ми з вами звершимо пам'ять святого пророка, предтечі Хрестителя Господнього Іоанна, усікновення його глави. День смерті для святої людини – це день народження у вічності, день народження в Царстві Божому. Постать Іоанна Хрестителя є надзвичайно велична і важлива, тому що сам Господь сказав, що серед жінок, народжених жінками, більшого за Іоанна Хрестителя немає. Йому було уготовано путь готувати стежки до приходу Спасителя у цей світ. Коли Спаситель виповнився час повноліття, час, коли почати треба проповідь, то він вийшов на річку Йордан, Іоанн Хреститель там хрестив його водою. І ми розуміємо, що цим самим Господь показав своє велике смирення, тому що людина охрещує Бога. Іоанн Хреститель, звичайно, збагнув, що він зробив уже трошки пізніше, зразу не розумів цього. Але, браті і сестри, Іоанн Хреститель, як був, так і є, ось уже більше 2000 років, є зразком служіння Богові, його чесноти, любов, смирення, терпіння. Він уподібнився ангелу Господньому, тому що служіння його є служіння і любов до Бога, і любов до ближнього. Прийшовши у цей світ, він уже під час народження показав своє незвичайне становище. І Господь і дійсно зростав і перебував, віддалився від світу цього в пустелю, їв акриди і мед, був аскетом великим, але його любов до Бога була надзвичайно велика. Тому Господь і так і обрав його для цієї місії приготувати стежки, приготувати його прихід у цей світ на проповідь. Виповнився час, повнота часу, і Ісус Христос вийшов у цей світ. Іоанн Хреститель виконав все, як належить, і був гонимий і переслідуваний, як і в той час багато тих людей, які були християнами. Він стояв на межі Старого і Нового заповітів. І ось він перший пророк Нового заповіту, останній пророк Старого заповіту. Іоанн Хреститель показав нам через своє життя, як ви, християни, повинні уповати на Бога, як ви повинні вірити, бо його віра була надзвичайно велика. Його гоніння, він не міг терпіти неправди. Він служив істині, і коли він осудив Ірода, то за це був страчений. Йому відсікли голову, і на блуді Іродіада принесла своїй матері, яка хотіла цієї смерті, тому що ту правду, яку говорив Іоанн Хреститель, світ ненавидів і не любив, особливо світ високий, світ князів, світ царів, імператорів. Вони жили за своїми законами, вони уповали на себе, на свою силу, на свою волю, на своє розуміння і не прислуховувались до слова цього великого пророка. Хоча Ірод дійсно і розумів це в якійсь мірі, але ось власне власна гординя перемогла. І він все-таки виконав ті слова, які пообіцяв Іродіаді, які і відсік голову Іоанна. Пам'ять Іоанна Хрестителя, от хто був в Ізраїлі, на Сіонській горі,
там, де було Вознесіння Спасителя на небо, знаходиться місце, де було друге і третє знайдення глави предтечі Іоанна Хрестителя. Тому що тоді було гоніння і цю голову переховували від того, щоб її не викрали. І ми завжди пам'ятаємо і молимось до цього пророка великого, який дійсно виконав той заповіт Спасителя, який сказав, хто хоче йти за мною, нехай залишить батька свого, матір свою, рідних своїх, близьких своїх, залишив все, візьме хрест свій і йде за мною. Він цей хрест проніс достойно і є прикладом для сучасних християн, щоб ми, коли брали цей хрест, не зрікались його від якогось там погляду, поруху чи слова, який скаже хтось з боку, який скаже, людина осудить когось. Ми, християни, не повинні соромитись того, що ми є християнами. Ми повинні виявляти свою віру. Взагалі, християни, як і апостоли, це є люди войовничі у доброму смислі слова, тому що вони несуть істину, несуть віру, несуть Христа серед людей. І цю істину ми повинні нести так, як робив це Іоанн Хреститель. Тому що інакше християнство не буде мати такого місця в світі, якщо ми будемо просто тихенько собі, самі по собі. Треба бути дійсно християнами, які говорить нам Господь, бо тому що войовничість заключається не в тому, щоб когось убити, а войовничість в тому, що своє відстоювати, своє слово, свою віру, свої чесноти християнські, заповіді Божі і нести їх серед людей. Тож вітаю вас, браті і сестри, з цим сьогоднішнім святом. Хай всемогутній Бог всіх вас кріпить, благословить і хай буде серед нас. І молитва Іоанна Хрестителя є надзвичайно важлива, тому ми сьогодні молимось до нього і звертаємось до нього, щоб він молився у престолі Всевишнього Бога за нас, всіх людей, за нашу землю, за Україну, за Українську церкву і за весь народ. Слава Ісусу Христу!